Дорогі мешканці самого красивого міста на Дніпрі, міста Дніпра. Я люблю наше місто, я так же, як і ви. У нас місто саме красиве, саме багате, саме незвичайне. І я завжди пишаюсь ним, де б я не був, я завжди розповідаю про наше місто, про наших людей, про нашу архітектуру, пам'ятники, як виглядає наше місто. Місто. І де б я не був, я завжди згадую місто і до його лину на крилах, скільки б я не був відсутній. Я юнаком приїхав тоді ще Дніпропетровськ, і як закохався в нього. І безвиїздно, тільки їздив на учобу, на навчання в Київ, був відсутній, але я дуже скучав і повернувся в рідне місто, хоча була можливість залишитись в Києві. Що можна сказати? Місто наше треба любити, і місто любить є за що. Не звертайте увагу, що там іноді розкопані вулиці, щось десь. Це ж місто наше росте, воно прикрашається, воно вдосконалюється. І чим більше буде таких моментів робочих, де йдуть якісь будівельні роботи, то на майбутнє це буде дуже гарно. Вітаю вас, дорогі мешканці міста Дніпро. Любіть наше місто, воно того варте.